Сьогодні росіяни випустили по Україні майже 8 десятків ракет. 72 з них крилаті і 4 авіаційних керованих. 60 ракет наші сили протиповітряної оборони знищили. Про це повідомив головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний. Докладніше про те, як черговий терор росіян пов'язаний із ситуацією на фронті, поговоримо із Сергієм Кузаном, головою Українського центру безпеки та співпраці. Я вас вітаю, слава Україні! Вітаю вас, героям слава! Отже, 76 ракет, більшість з них крилаті. На що це вказує? Що припущення експертів про те, що ракетні запаси РФ закінчуються помилкові, чи все ж таки почали діяти домовленості з Іраном про поповнення ракетного арсеналу, і це додає Кремлю впевненості, що вони так щедро засипають Україну крилатими ракетами? Ну, насправді ні, тому що з Іраном росіяни домовились про постачання балістичних саме ракет, тобто Фатек, Зольфагар, а ті, що були випущені, це є здебільшого крилаті все ж таки ракети класу Х, і ну, тут нічого дивного не сталося, і росіяни продовжують свою серію обстрілів. Я гадаю, що це буде ще не останній обстріл, в них достатньо ще ресурсів на проведення от таких один раз, ну, приблизно на 2 тижні подібних обстрілів. Ну, а стосовно отакого масового, стосовно щедрості, то тут треба сказати, що вони просто не мають іншого виходу. Тому що, оскільки наша система протиповітряної оборони, вона вже посилена, то росіяни повинні перевантажувати її, щоб хоча б частка, хоч невеличка частина цих ракет досягала своїх цілей. Тобто, якщо вони випускали там щодня малу кількість, то, звісно, що відсоток збитих ракет був би набагато вищим. Отже, таким чином росіяни накопичують протягом 10-15 днів необхідну кількість ракет, тобто приблизно 80-100 штук, і в один день, можливо, в кілька хвиль їх випускають. І от, власне кажучи, хто перший, чи росіяни випустять ракети, чи наша система ППО спрацює, перезарядиться, виявить ціль і ліквідує її. От в цьому і полягає змагання між нами і Російською Федерацією. Перед розмовою з вами, от я побачила в інтернеті новину, що на Київщині боєць тероборони збив ракету з кулемета. І про це повідомили у прес-службі 112-ї бригади Сили територіальної оборони Києва. А взагалі таке можливо? І чи вже було таке десь подібне? Ну, я вам скажу, що Україна насправді є унікальною країною і вже здивувала багатьох наших західних партнерів, тому що, ну, це такий не перший випадок. Ми вже бачили, як під час попереднього обстрілу саме крилату ракету було збито так само з зенітної установки з Гепарду. Тобто це той самий крупнокаліберний кулемет, і який, в принципі, ця зброя не призначена для збиття ракет, але, бачите, ми настільки вдало і настільки вміло використовуємо західне озброєння, що навіть отакими підручними засобами нам вдається збивати крилаті ракети. До речі, це стосується також і стінгерів, тому що вони призначені для збиття якраз повітряних цілей, здебільшого гелікоптерів, інколи літаків, які летять на низьких висотах, і що, в принципі, також є, ну, такою досить нетиповою річчю, коли збиваємо ми ракети навіть з таких піхотних видів озброєння. Тому так, наші сили протиповітряної оборони використовують абсолютно всі засоби і, як бачимо, досягаємо цілей. Як і ви попередньо сказали, так і в Міноборони повідомляють, що ракетний тероризм триватиме. Але от що Україні, чи взагалі це можливо, щоб зупинити цей тероризм? Наскільки реальними є точкові ураження аеродромів, звідки злітають ворожі літаки? Виходячи, от, наприклад, з того, що сказав головнокомандувач Валерій Залужний в інтерв'ю «Економіст», що росіяни вчаться і відтягують у тил свої сили туди, де не дістають їх хаймарси. Так, ви праві, але тут мова йде якраз не про артилерію і не про реактивну артилерію, коли ми можемо саме такими снарядами до хаймерсів діставати їхні склади, їхнє озброєння на відстані 80 кілометрів. Тобто це дуже близько. Вони застосовують проти нас свою стратегічну зброю. Це ракети, які летять на 1000, на 2000 кілометрів. Тобто це те, чим Росія погрожувала іще недавно всій Європі,
Європі, всьому блоку НАТО. А зараз, як бачимо, вона пробує застосувати цю зброю проти України, і то їй це наразі не вдається. Тобто вона не може навіть здолати навіть одну державу. І тому дійсно ми руйнуємо оцей міф про Росію як ракетну державу, яка має якісь надпотужні ракети, якими би вона загрожувала всьому світу і, зокрема, блоку НАТО. І тут для того, щоб ліквідувати дійсно цю загрозу, нам потрібна далекобійна зброя. Тобто нам потрібна відповідна ракета, яка летітиме на 2000 кілометрів і вражатиме безпосередньо місця базування, власне кажучи, пускових установок. Тобто якщо це літаки, з літаків було багато запусків, то нам потрібно вражати їхні аеродроми, потрібно їхні наземні пускові установки і, звісно ж, їхні кораблі. Тобто ці ракетоносці вони використовують от власне як пускову платформу, з якої здійснюється обстріл, тобто з акваторії Чорного моря. Але поки що союзники не наважуються навіть Атакамс передати. Так, саме так. І тоді перейдемо від цієї підтримки союзників до прогнозів. І пропоную обговорити кілька тез інтерв'ю нашого головнокомандувача Валерія Залужного іноземному виданню. Валерій Федорович чітко окреслив, що йому і нашому війську потрібно, аби вийти на кордони 23 лютого цього року. 300 танків, 700 бойових машин піхоти та 500 гаубиць. Чітке окреслено потреб наших. Але наскільки це реально отримати від наших союзників? Ну, звісно ж, це величезне навантаження взагалі на військово-промисловий комплекс західних наших союзників, оскільки тривалий час, принайменше останні 20 років, країни Європи покладалися на захист Сполучених Штатів Америки і не витрачали достатньої кількості грошей на побудову своєї власної оборонки. І тепер ситуація змінилась, реалії змінились, тому що за ці роки, за ці десятки років Росія займалася тим, що вона накопичувала зброю і виготовляла не лише сучасну, тобто 2000-х років, але також і модернізувала радянську зброю, зокрема своє ракетне озброєння. І ось тепер світ постав перед дилемою, тому що потрібно зупинити, звісно ж, цього монстра. І, можливо, є сенс пожертвувати частиною своєї національної оборонки, тобто передати нам частину свого озброєння для того, щоб ми зупинили своїми силами агресора тут, на нашій землі, для того, щоб він далі не атакував країни Європи. І, до речі, заява генерального секретаря НАТО, вона якраз дуже красномовна в цьому плані, що він, коли він сказав, що так, дійсно, це дуже велика ціна для цієї війни, але Україна платить найбільшу ціну, тобто ми платимо життями своїх людей, своїх бійців. І тому, якщо Європа не хоче платити ту ж саму ціну, яку платимо ми сьогодні, значить потрібно все ж таки віддати нам частину своєї зброї. Які, я б так сказала, найбільш багаті от саме на це озброєння армії, яких країн можуть реально поділитися? Ну, найперше, звичайно, що це Сполучені Штати Америки. Тобто це є левова частка всього озброєння. І тому Сполучені Штати створили цей формат «Рамштайн» для того, щоб якось перерозподілити більш рівномірно між усією західною коаліцією допомогу Україні. І отже, щоб кожна країна поступово віддавала частинку, брала на себе ось ці зобов'язання з передачі зброї. Отже, таким чином це буде не таке велике навантаження на кожну окрему країну. Але лідерство повинно все ж таки належати Сполученим Штатам, тобто саме вони є найбільшим виготівником-постачальником зброї. Але окрім того, звичайно, що і провідні європейські країни. Ну, із континентальних це, звісно ж, Німеччина, Франція, Італія, Велика Британія, це очевидно. Ну, і якщо брати Східну Європу, то там залишаються все ж таки склади іще радянської зброї. І, звісно ж, вона повинна бути передана Україні для війни і за цей час перезапустити, тобто йде зараз перезапуск в процес постачання озброєнь, тобто йде великий процес переозброєння всіх західних союзників. Я вам дякую, що ви знайшли час. Є в мене ще питання до вас, тому сподіваюся, що скоро побачимося в ефірі. Це був Сергій Кузан, голова Українського центру безпеки та співпраці.